дійсно, коли не давала пані Вікторія Тимофійовича, що б хотілося в, скажімо, плюс в, і що б хотілося добитися позитивного в роботі обласної ради, то дійсно не хочеться бути мамою для всіх депутатів, чесно. Тобто є депутати, які дорослі люди, які не, вже склалися як особистості, мають бізнес, мають досвід. І відповідати за їх дії поза межами обласної ради не завжди приємно. Але так дійсно і склалася практика, що все одно і коментарі повинен бути від посадової особи, від голови. І все одно якісь заходи впливу необхідно здійснювати для того, щоб, можна сказати, виховувати і етику, і поведінку нормальну, яка буде відповідати здоровому глузду. Тому я тут з вами погоджуюсь, і неодноразово були зустрічі і бесіди з цим депутатом, але сьогодні він не з'являється теж на сесії. І я вважаю, що необхідно нам дійсно підвищити тут відповідальність таких депутатів. Я зазначила про те, що наш закон про місцеве самоврядування доволі не ідеальний, я це вам кажу як юрист, тому що Польща, вони мають санкції. Ти не прийшов, ти не отримав заробітну плату. Тут санкцій ніяких. Тільки гласність і тільки народне, скажімо, народний гнів на депутата чи загальне порицання. Але і це на деяких ніяк нічим не впливає. Тому, так, щодо бабки, так? Це взагалі була дивна заява. Ну, я не знаю, що вплинуло на депутата. Це для мене був спочатку шок, але звернулася до начальника національної поліції офіційно з листом, що прошу повідомити, якщо є факти, які можуть якимось чином мою родину, які можуть показати те, що моя родина має відношення до цього інциденту, вказати, чи є наявність таких фактів. Є відповідь від начальника обласної поліції, що таких фактів нема, тому чисто для мене особисто необхідна була ця відповідь для того, щоб в юридичну площину вийти в цьому питанні. Спочатку я заявляла про те, що буду подавати позов до суду про те, що інформація недостовірна і вона впливає на ділову репутацію. Але ще є строк позовної давності, тому подивимось на повідомку депутата. Це суто його внутрішнє відношення до людей, до мене, до суспільства. Нехай він сам собі дає оцінку. Я не вимагаю від когось таких, можна сказати, прилюдних і публічних прощень, щоб просили прощення. Тобто я вважаю, що якщо буде рішення суду, і так це буде зроблено. Поки що, скажу чесно, працювала не в бюджетному програмі, бо було не до цього, тому юридично я впевнена в тому, що ні я, ні моя родина, ми не маємо ніякого відношення до цього, на жаль, неприємного інциденту для депутата. Як людина, я повністю співчувала йому на той час і на цей час, що фізична розправа будь-який, як взагалі, до них дуже негативно ставилася.